Неділя 11 липня. Кінцева зупинка 8 та 21 маршрутів. Залізничний вокзал. Це останній робочий день водіїв «Вісімки». На маршруті 30 машин. Від кінцевого мікрорайону Мив до залізничного вокзалу долають 15 кілометрів. Водії говорять, маршрут актуальний і необхідний пасажирам. Я собі перспективу завжди знайду. Вони нехай в першу чергу про людей думають, про пасажирів. Пасажири запитують іноді, а як ми тепер добиратися будемо? Тому що тролейбуси іноді їдуть, взагалі не зупиняються, не підбирають людей, проїжджають повз. Я не знаю, хто це взагалі додумався такий стратегічний маршрут прибирати. Якщо вони думають, що люди поїдуть на тролейбусах, то на тролейбусах люди не хочуть їздити, тому що там смердить і роги спадають, вибирають нас. Люди приїдуть з Києва і чим вони будуть добиратися? Тільки на таксі. Дмитро Діденко працює на 8-му маршруті 2 роки. Загальний стаж у пасажироперевезенні – 10 років. Вважає ліквідацію його маршруту недоцільною, проте вже має нове робоче місце. Приходить працювати на 21-й маршрут, який схожий з його вісімкою. Ну, дали табличку, вже табличку видали, все на ваше діло. Сорудись на робити. Йду на 21-й. Олександр Денисенко, директор фірми-перевізника ТФТ, від якої працювала вісімка, каже, водії роботу не втратять. Їх розподілять за іншими напрямками. З 12-го числа у нас закінчився договір, і ми звідти перерозподілили наші машини за іншими маршрутами. Добре це чи погано? Для підприємства погано. Для містян теж, думаю, не дуже добре, судячи з того, як вони звертаються. Ось все, що я можу вам прокоментувати. Ми всі машини перерозподілили по інших маршрутах, які обслуговує наше підприємство. Звичайно, є невдоволення. Маршрут, скажімо так, був затребуваний містянами, він був рентабельний, прибутковий. Там працювали із задоволенням вони. Проспектом Миру їде на вулицю 3 Слобідську Володимир. Чоловік звик користуватися 8-м маршрутом, тому вважає недоцільним його ліквідацію. Якщо б вони залишилися, було більше транспорту. Ними зручніше їздити, швидше добиратися, менше людей в маршрутці. У міськраді ліквідацію приватних маршрутів пояснюють тим, що вони дублюють рух комунального транспорту. Заступник міського голови Юрій Андрієнко каже, незабаром у місті збільшать кількість комунального транспорту, який компенсує відсутність припинених маршрутів. Зокрема, до кінця року місто має отримати 60 тролейбусів. Ми очікуємо збільшення парку комунального транспорту пасажирського. У зв'язку з цим, звичайно, що прерогатива надається тим транспортним засобам, які більш нові, комфортні і екологічно відповідають нормам чинного законодавства. Повністю зможе компенсувати. На жаль, у нас деяка затримка по отриманню кредиту на закупівлю нових автобусів. Коли точно з'явиться новий транспорт, поки невідомо. Тому 21-му маршруту, який також планували ліквідувати, продовжили контракт на рік. Ще один маршрут, який ліквідувала, 91-й. Фірма-перевізник «Пік». Проте залишаються комунальні автобуси, які рухаються за 91-м маршрутом. У повному обсязі він не працював уже, напевно, останній рік. І на маршрут виходило тільки кілька одиниць техніки. Тому проблем у жителів такого району, як Балабанівка, я думаю, не виникне. Сьогодні, 12 липня, на маршрути вийшло 560 машин. З них 453 – приватні перевізники та 107 – це комунальний транспорт. За словами Юрія Андрієнка, цієї кількості на сьогодні достатньо для здійснення повноцінних перевезень. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.